Дуже дякую всім українцям, і ми должники ваші. І от світ держиться на ваші страдання, любов, правді, к істині, к свободі. І, я вірю, світ не существував, якщо не було таких людей, як ви, яким свобода дороже життя. І я вірю, що Господь з вами, і от ті мученики є ваша, не тільки ваша українська сила, але всього світу сила. І дай Бог, що світ, це в кавичках, я говорю, свободний світ, ніякий не свободний, якщо вони не заступають за правду, що опомнились, що почувствовали відповідальність, що не можна мовчати, коли рядом з тобою убивають, рядом з тобою йде війна, про яку всі знають, і могли сказати стоп, і от цього стоп нет, яким матеріальне благо вище, духовне вот это благо і відповідальність. Чоловік відповідає, ми бачимо другого страдання і мовчимо, ми теж тоді работаем вместе с преступниками, да, мы в стороне преступников этих, которые убивают. Так что Господь пусть простит тем, которые не знают, что делают, убивая, и чтобы война кончилась. Мы искренне молимся и желаем вам свободы быстрее, чтобы Украина зацвела снова, как самый красивый цветок.